Вітаю вас! Мабуть, вам доводилось чути, я приймаю участь, скажімо, у змаганнях, у громадському житті колективу. Чи правильно у цьому випадку ми висловлюємось? Ні. Тут є помилка. Прийняти ми можемо книгу зі столу, прийняти документи, прийняти ухвалити рішення. А от коли йдеться про вашу участь у будь-яких акціях. Слід говорити беру участь, братиму участь. Адже російське словосполучення прийнімать участі українською звучить як брати участь. Запам'ятайте, так буде українською.